Далі до тем святкових. Естафету відзначення професійного дня педагогів підхопив Волочиськ. Напередодні Дня працівників освіти, які відзначають у першу неділю жовтня, тамтешніх освітян привітали у стінах районного будинку культури. Як все було, бачили наші журналісти. Більшу частину свого життя вона віддала вихованню молодого покоління. Тетяна Адамівна понад 30 років вчителює у Волочиській школі номер 5. За цей час, каже педагог, професія стала частинкою її самої. Дарувати доброту, знання. І, звичайно, це моє покликання. За довгі роки на освітянській ниві їй є чим пишатися. Вчителька із гордістю розповідає про своїх вихованців. Більшість із них досягла неабияких успіхів. Я маю багато вихованців, які багато більше досягли, ніж я, бо я залишаюся вчителем, а вони є директорами, вони є великими людьми. І я цим щаслива, тому що, звичайно, життя продовжується. Ми несемо цю доброту дітям, ці знання, але вони продовжують нас. І от моє продовження в дітях – це моє щастя. Нині вона разом із колегами відзначає своє професійне свято. Цьогоріч воно із присмаком смутку, адже серед тих, чиє життя забрала революція, були і освітяни. Тепер педагоги не говорять про усілякі труднощі робочих моментів, а говорять про мир. Хочемо найшвидше миру, спокою в державі. Бажання наше, щоб здійснилися і щоб була можливість працювати. Тому що цей нелегкий період часу відчутний на наших дітях. І на вчителя неспокійно просто на душах людей. Подякувати педагогам за опіку, досвід та знання. До цього залу прийшли і учні, і колишні випускники. Останні, кажуть, саме завдяки плідній праці своїх вчителів знайшли себе і ступили на правильний життєвий шлях. Я вдячний за все, що вони мене навчили. І сьогодні продовжують навчати. Я задоволенням прислухаюся до слів, які мені говорять мої вчителі. Я вдячний їм за ту клопітку, важку працю. Можливо, деколи невдячно. Але все, що вони зробили для мене, для оцих діток в майбутньому, це дійсно фундамент майбутнього. За любов до своєї професії та здобутки у галузі освіти найсумлінніших педагогів нагородили грамотами та подарунками. Ну а після традиційно влаштували.